Двох волинян підозрюють в незаконному переправленні за кордон ухилянтів. Чоловіки виготовляли клієнтам документи, необхідні для виїзду з України. Вони робили псевдодокументи водіїв і вносили відомості до системи «Шлях». А ще надавали авто для перетину кордону. Так, у лютому цього року під спритники організували переправлення двох військовозобов'язаних чоловіків до Польщі. Коли волиняни сприяли виїзду з України ще одного клієнта, їх викрили правоохоронці. Під час обшуків підозрюваних вилучили кошти – долари, євро, злоті та гривні. Знайшли й печатки суб'єктів господарювання, які чоловіки застосовували у злочинній діяльності. Одного з волинян взяли під варту, іншому суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.